Дніпропетровщина назвала своїх лідерів. Уже у 8-ме пройшла церемонія нагородження «Людина року» Придніпров'я. Заслужені відзнаки отримали найкращі у своїй справі. Як проходило свято і кого удостоїли нагородами, знає Анна Лукашук. Дніпропетровщина – це перш за все люди, а найуспішніші і найвидатніші представники області зібрались тут, на конкурсі «Людина року Придніпров'я-2012». Церемонія нагородження ще не почалася, та лауреати уже збираються. Одним із перших прибув голова індустріальної райради Юрій Дєгтярьов. Каже, перемогу у номінації отримав за відданість справі. За відношення к труду, к людям, за результат. А от ректором року уже вдруге став Микола Поляков, очільник Дніпропетровського національного університету. Приємний колектив, таким колективом творчих людей руководити, і саме тому, мабуть, мене і збрали із-за успіху всього колективу і мій такий успіх. Хто точно знає, якою повинна бути бізнес-леді, так це Оксана Семехіна. Вона отримала номінацію «Ділова жінка року». Це дуже сильна воля і фізична, повинна бути нагрузка. Дійсно терпіма я повинна бути, тому що я буду уставати, що мене вдома чекає сім'я. Тобто, якийсь внутрішній стержень, стимул. Щодо самовіддачі, це до дівчат з Товариства захисту тварин «Друг», яке отримало номінацію «Благодійна організація року». Зараз у їх притулку близько 300 тваринок. За год роботи нашого приюта ми починали просто как бы, з піщинки і построили небольшой замок. А між врученням нагород розважали публіку танцювальні і музичні колективи. Також переможець номінації за розвиток інноваційних проєктів для бізнесу Максим Ткаченко влаштував презентацію автомобіля, у якого під капотом потужності аж 2000 кінських сил. Анна Лукашук, Євген Лопатніченко, «Деталі».